Сьогодні відбулася 17-та сесія Мукачівської міської ради 8-го скликання, на якій розглянули ряд важливих питань для міста. На засіданні були присутні 36 місцевих обранців. Майже всі рішення, що були винесені на сесію, депутати прийняли. За 37 проти утримався немає рішення, це ніхто. Серед важливих рішень внесли зміни до програми безоплатного та пільгового випуску лікарських засобів для громадян, що цього потребують. Виділених коштів просто із обслуговування пацієнтів із цукровим діабетом, кошти перекидуються на обслуговування пацієнтів з гепатитом Б і С і онкохворих для забезпечення встановлення хворих виробленого медичного. Оговорили питання бюджету, затвердження земельних ділянок, зокрема серед яких надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для аеропорту. Хочемо нагадати, що питання аеропорту виносяться на сесію вже не вперше. Цим проєктом рішення пропонується прийняти комунальну власність земельні ділянки в кількості 30 ділянок, загальною площею 55 гектарів, з метою реалізації проєкту будівництва аеропорту в першому качестві міської державної громади. Хочу вам розповісти, що якщо це рішення сьогодні буде прийнято, тому сьогодні буде у нас саме на сході 47 ділянок, і є прийнято рішення про прийняття комунальної власності на загальну площу 83 гектари. Дане проєкт рішення було виконано на кожній місії, було підтримано, так що прошу підтримати. Нарешті в місті вирішили питання щодо опалювання навчальних закладів. Тож відзавтра дошкільні та шкільні установи наповняться теплом. Та з понеділка в школах відновлять очне навчання. Завтра будуть розповнюватися заходи загальної середньої освіти. І з понеділка діти зможуть навчатися в очному режимі в закладах загальної середньої освіти, а діти в закладах дошкільної освіти вже будуть укладати купа. Також депутатів цікавило питання щодо пішохідного мосту, адже будується він значно довше за визначені терміни. Журналісти нашого телеканалу вже неодноразово звертали увагу на цей об'єкт. Проте міський голова у цьому традиційно звинувачує підрядників. Людина почала робити, змінила конструктивні, коли це не погодивши, тобто начудили дуже багато. Реально можна було ці роботи завершити період часу. На 2-3 місяці людина пропала, зараз треба приймати вже унікальні рішення. Це реальна правда, те, що там відбувається. Нікого не збираюся прикривати. Якщо буде потреба, я думаю, ми будемо інформувати вас, наприклад, наступних 2-3 тижнів, чи це тільки буде керування, або так само розірвання було. Поки що людина те, що обіцяє, свої зобов'язання не виконує, тому що він має виконати роботи в відповідні періоди часу. Мостову переправу, яку не можуть звести вже понад рік, тягне за собою і ряд інших проблем. Питання піднімалося про будівництво пішохідного мосту в Росвигові, черемушки Росвигової, яке застряло і досить довго вже тягне за собою другі наслідки. Це не можуть доробити парк, який рядом біля моста, не може бути закладено в бюджет вулиця окружна Черемушки, поки не зроблено пішохідний міст. Є такі тенденції, що скоріше всього, що змінять підрядчика, але побачимо результат подальших місяцях. Також особливо болючим питанням для мукачівців є площа біля вокзалу, ремонт якої не можуть почати вже протягом 5 місяців. Та й з цим об'єктом виникли проблеми. Журналісти телеканалу М-Студіо неодноразово висвітлювали це питання. Нарешті його помітили і місцеві обранці. Проте його вирішення відтягуватимуть ще до березня 2022 року. 5 місяців пройшло нам подачі заявки і проведення тендеру на вокзальну площу. Нарешті отримано дозвіл на проведення будівельних робіт. Я не знаю, як ми будемо цю вокзальну площу в зимовий період ремонтувати. Я думаю, ми будемо постараємося, тому що ми розуміємо, через 2-3 тижні почнуться дощі, основні будівельні роботи вже проводяться з березня місяця. Тож, коли нарешті вирішаться проблеми, які тягнуться в місті вже довгий проміжок часу, наразі невідомо. Коли вже мукачівці зможуть пройтися по омріяному пішохідному мосту та туристи бачитимуть гарну привокзальну площу, питання залишається відкритим.